Ізяслав – одне з найбільш багатих міст Хмельницької області на історико-культурні пам'ятки. Частина з них перебуває в занедбаному стані. Про реставрацію нині навіть не йдеться. Програма мінімум і завдання теж сьогодні – зберегти хоча б принаймні те, що нам дісталося. Але якраз програма «Мінімум» дається важко. Ізяславці та небайдужі жителі області періодично прибирають від сміття територію історико-культурних пам'яток. Звести до мінімуму те руйнування, саме та очистка, недопущення заростання травою і чагарниками, що, скажімо так, така міні-консервація тих об'єктів, щоб зберегти хоча б. На щось більше потрібні гроші, і немалі. Востаннє 1 мільйон гривень на підтримку історико-культурних пам'яток Ізяслава держава виділила у 2006 році. Вона була розподілена на цих три головних об'єкти. Це палац князів Сангушку, замок Рогнеди і костел Фара. В палаці князів Сангушку були максимально прибрана територія і зачищені площина від сміття і від тих руйнацій, які з часом пройшли. На іншому об'єкті була зроблена огорожа. На третій об'єкт була вигорошена проектна кошторисна документація з перспективою його реставрації. Грошей на історико-культурні пам'ятки не вистачало і в кращі для України часи. У період неоголошеної війни на Сході фінансування під питанням. З державного бюджету, починаючи із 2009 року, припинено фінансування стосовно проведення ремонтно-реставраційних робіт на пам'ятках архітектури саме національного значення. Тому на сьогодні, враховуючи і тим більше ситуацію, яка є сьогодні, і економічна, і політична, виділення коштів – це є досить складним моментом. Минулого року депутати обласної ради затвердили комплексну обласну програму збереження об'єктів культурної спадщини. На ці потреби передбачили 43 мільйони гривень. Але чи надійдуть ці кошти з обласної скарбниці, тепер у важкий для держави час невідомо. Поки що можна, напевно, говорити про 380 тисяч гривень. За них виготовлять науково-проектну документацію на виведення із аварійного стану палац Меджибіського замку – пам'ятки архітектури національного значення.